Ну що, друзі, якщо ви бачите рюкзак, і ось це значить, ми збираємося знову з Ігорем в дорогу. В таку дорогу я збираюся, звичайно, по Німеччині вперше. Це дійсно далека дорога. Ми збираємося їхати на другий кінець Німеччини, і я вас хочу взяти з нами у подорож. Я буду поступово деякі речі знімати в дорозі, і, звичайно, вже пізніше, як буде доступ до інтернету, буду викладати. Їхати ми будемо потягами і автобусами. Для поїздки в цілому ми плануємо нічого не витрачати, тому що ми маємо Deutschland Ticket, проїзний, і це дає можливість їздити бюджетно. Ось так. Тому беремо тільки необхідне, їдемо буквально на 3 дні. І все буду вам розповідати. Ну що ж, друзі, ми вже приїхали з Ігорем, і зараз ми знаходимося в Мюнхені. Ми планували їхати потягом, але доїхавши до проміжної станції уже в сусідній землі, ми дізналися, що Ігоря проїзний на канікулах зачинений. Чи він був зачинений тільки для проїзду по іншим областям, чи ні, ми так і не дізналися, бо було прийнято рішення повернутися назад і приїхати поїхати машиною. Це було, чесно кажучи, доволі важко. Якщо враховувати той факт, що ми вже витратили на дорогу 6 годин. Тобто ми поїхали туди, ми повернулися в зворотньому напрямку. Одним словом, ми ще після цього провели 11 годин на усьому походу на найма. Після того ми провели ще 11 годин в дорозі. Це було дуже важко. Одним словом, це буде маленьке, таке коротеньке відео щоденник моїх вражень про всю поїздку до Мюнхену в цілому. І поки що я хочу сказати одне, ми приїхали на вулицю прохолодно, трішки капає дощ, тут гірська місцевість, ну, маємо надію, що все буде добре. А також ми вже сіли з Ігорем, поїхали в іншому напрямку в метро, були неуважні, треба читати в телефонному путівнику, саме до якої станції слідує потяг, ну, в якому напрямку. Я не подивилася просто, що о, це наша лінія. І, одним словом, ось так ми приїхали поки що. Що буде далі? Буду розповідати і показувати. Що, друзі, ми вже погуляли на Олімпіапаркі, зараз знаходимося на Мар'їнплац. Тут багато дорогущих будьків. Шанель, Луї Вітон. І я в шоці. Люди стоять в чергах, щоб потрапити до цих магазинів. Ось ще якась черга чогось стоїть. Не знаю, що це за бутік, подивимося. Хочу сказати одне. Хермес. Ну, бачите. До речі, Хермес найбільша черга, я вам скажу. Щоб на нього просто потрапити. Я в шоці, чесно вам скажу. Так. Ну, місце дуже красиве. Мені сподобався Олімпіапарк, це місце для релаксу і відпочинку. Мені сподобалось тим, що тут місце таке сили, місце двіжу, місце життєвої енергії. Я навіть не можу продати словами те, що мені сподобалось, одним словом. І, чесно вам скажу, дуже класно. Кажучи, я вже не пам'ятаю, на якому моменті я зупинилася і про що я говорила там, бо коли я йшла і попереду, у мене знаходиться магазин з пряжею. То все. Я вже нічого не пам'ятаю, я вже нічого не бачила. Кажуть, ось я така мати. Ми шукали Макдональдс, знайшли магазин з пряжею, тому що в мене очі розбігаються. Але там більше була Лана Гроса. І саме того, що я хотіла, не було. Ну і ціна, звичайно, я собі дозволити таке зараз не можу. Тому я тільки походила, пощупала, понасолоджувалась, трішки зняла для вас контенту і відправляюсь далі. Зараз почекайте, ну. Опа. Треба було через кустики перейти. Пішли ми до Макдональдсу, а я буду продовжувати вам розповідати свої думки про Мюнхен.
Ну що ж, друзі, сьогодні вже останній вечір в Мюнхені, і я хочу трішки підвести підсумки. Вибачте, будь ласка, одразу кажу, якщо я буду повторюватись, але я записую без будь-якого сценарію. Тобто це мої такі, знаєте, думки, які бігають у мене в голові. І, чесно кажучи, я впевнена, що я більшу половину взагалі забуду, але емоції мене переповнюють. Я думаю, це відео вийде вже, скоріш за все, коли ви вже подивитесь весь наш Мюнхен, всі наші подорожі. Я коли їхала до Мюнхена, я планувала там знімати по дням і вам викладати на канал. Ні, це буде, відео були вже, якщо ви ще не дивилися, то на каналі є, буде обов'язково, я створю плейлист, він вже є. Для точно, якщо ви дивитесь цей ролик, то він вже точно є на каналі, цей плейлист. Мюнхен називається, подивіться його. Там мої емоції, тобто те, що я бачила своїми очима. Це і неймовірний Олімпік парк, Олімпінг центр. Я просто була у заході, коли потрапила туди. І Марк Плац, там дуже красиво. І італійська церква там, чи домініканська церква, вона неймовірна, вона мене просто вразила в саме серденько. Ну, звичайно, музей BMW, як я могла пройти мимо, не побачивши це все. Тобто, на весь плейлист, на всі відео, посилання також знайдете в інфобоксі, якщо вам цікаво, обов'язково рекомендую їх подивитись. А тут мої емоції, тут мій щоденничок того, що я бачила, і чим я хотіла б вами поділитися. Перше, що мені кинулось в очі? Люди. Люди кардинально відрізняються від тих людей, які я бачу в землі, де я живу, Мекленбург, передня Померанія. Баварія – це якийсь, знаєте, особливий колорит. Люди тобі посміхаються, люди якісь активні, жваві. Те, чого мені бракує там, бо мені завжди не вистачає оцієї жвавості, активності, знаєте, от хочеться, щоб швидко кудись було. Саме цього мені не вистачає в Мекленбург, Померанії, Німеччині. Тут, в Баварії, це, знаєте, життя кипить. Можливо, тому що ми знаходилися в Мюнхені, на околицях, тобто маленько. Ми зараз живемо в передмісті Мюнхена, а їздили до Мюнхена. Тому що якщо б жити ще в Мюнхені, ціни просто космос. Тут ми за цей готель, у мене дитина була в шоці, я дізналася. Яка ціна готелю. Ну, все, що маємо, те маємо. Тим ми живемо, як кажуть. Ми добре, я вважаю, провели час. Ми отримали купу заряду і енергії. Транспорт. Я не зустрічала цього в моїй землі. Тут, в Мюнхенській землі, в Баварії, в Мюнхені, да, і околиці Мюнхена, можна купити проїзний для дітей та гетс-карта 3,60. На каналі буде обов'язково відео. В майбутньому, я думаю, після цих відео я вам покладу це відео. Як дешево і економно їздити в Німеччину. Я це обов'язково вам розповім. І вже з деякими коригуваннями, бо в інстаграмі в мене є короткий відеозапис. Reels, якщо вам цікаво, можете прийти до мій, на мій інстаграм і там подивитися цю інформацію. Але вже тут, розповідаючи на каналі, будуть обов'язкові коректировки, з якими я зіткнулася вже при поїзді сюди до Мюнхену. Як ви зрозуміли, що у нас були трішки неприємні моменти. Да? Але все ж таки на дитину та гіскарта 3,60. Я вважаю, це недорога ціна. І якби у нас була така можливість, то я б з Ігорем спокійно їздила. Я б їздила весь Мюнхен, тому що цього часу, який ми мали для прогулянки Мюнхеном, було взагалі дуже мало. Ну що ж, друзі, сьогодні я вже сижу в своїй квартирі в Німеччині і повернулись ми з Мюнхена. Пройшов деякий час, хочу трішки зробити відгук після того, як уже емоції уляглися і вже ти більш, так знаєте, детально можеш оцінити ситуацію. Ну що ж, поїздка була, чесно кажучи, важкуватою, тому що все ж таки велика відстань за короткий проміжок часу. Ми їхали автомобілем, нас везла наша подруга. Я їй дуже безмежно вдячна за те, що вона на себе взяла таку відповідальність, бо це дійсно важка дорога була важкою все ж таки. Проміжок часу ми проїхали дуже швиденько цей проміжок. Їхали ми на автобані.
вона постійно їхала в напруженні, бо везла нас на автомобілі, вона не їздила на такі великі відстані, хоч і має великий досвід водіння автомобіля. Тому скажу, якщо є можливість їхати потягом, вибирайте потяг. Я вам так скажу чесно. Ми вже спокійно вже якось трішки реагуємо, вже всі емоції вляглися. Є трішки, знаєте, така спустошеність, тому що Мюнхен мені дуже сильно нагадав Харків. Адже в Мюнхені багато старовинної архітектури, дуже красиве, жваве місто. Саме тому воно мені і нагадало Харків. Мені дуже хочеться додому, незважаючи на все, що зараз там відбувається. Але дуже хочеться поїхати, повернутися. І хоч тут поряд тебе оточує краса, хоч тут поряд, можливо, хтось сказав би, є якісь можливості, але додому все ж таки хочеться повернутися. Так що ось такі наші трішки невеличкі емоції. І цим відео я хочу завершити цикл відео про Мюнхен. Вже, звичайно, більше відео з Мюнхену не буде, бо я не знімала багато різноманітного відео і хотіла поділитися з вами. Звичайно, більшість відео – це просто згадка там, де ми були, і для того, щоб можна було передивитися і згадати, як це було класно. Я передивлялася, згадувала, коли монтувала ролики, я передивлялася, згадувала, як завантажила на канал їх ці ролики, а також кожний ролик дивилася з моментом виходу. Тому, знаєте, є такий жарт в тіктоці, навіщо ти знімаєш свої тіктоки, якщо їх ніхто не дивиться? Я дивлюсь свої відео на Ютубі. Тому, скоріш за все, можливо, не буде такої великої кількості людей, яким би було це цікаво. Бо як показує практика, більшість людям цікаві всякі скандали, всякі емоції, і де можна посперечатися у коментарях. Я це ж пересікаю. Я не хочу ніяких скандалів, ніяких склоків. Я прийшла до того часу, що хочеться спокою. Ось так от. Бо мені так вистачає зриву емоцій, я хочу вам сказати. Дякую, що ви з нами. Якщо ви ще не підписані і вам цікаві такі відеоролики, будь ласка, підписуйтеся. Пишіть в коментарях, що ж вам найбільше сподобалось в Мюнхені. Мені буде дуже цікаво подивитись і почитати ваші коментарі. А я вам кажу, до скорих зустрічей. Ми надовго не прощаємося. Буде багато цікавих відеороликів, які я вже підготувала для вас.